Вітаємо вас, любі наші миколаївці. З вами програма «Чарівна палітра». І саме тому ми сьогодні доторкнемося до доволі цікавого і справді чарівного виду образотворчого мистецтва – театральної сценографії. Ми завітали до Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна, де експонується унікальна виставка відомих художників і сценографів Богдана та Олени Поліщуків. Сценографія – такий різновид образотворчого мистецтва, стоїть трохи осторонь від класичного живопису, оскільки є, мабуть, більш театральною художньою справою такою. І не так часто ми можемо бачити такі цікаві експозиції, які стосуються і призначені для демонстрування театрального художнього мистецтва, театральної сценографії, ескізів та костюмів до різноманітних вистав. Сьогодні ми бачимо у вашому музеї таку дуже цікаву і дуже таку серйозну експозицію театральних відомих театральних художніх. Розкажіть нам, будь ласка, що це за експозиція, хто її автори, хто її створив? Виставка сценографії Олени та Богдана Поліщуків дуже цікава і неординарна. У нашому Миколаївському обласному художньому музеї така виставка відбувається вперше. Автором експозиції є сам Богдан. Він її дуже продумав, цікаво її розглядати. Навіть якщо глядач прийде самостійно, то він має змогу ознайомитись не тільки з експонатами, а й з експлікаціями, які доповнюють і пояснюють деякі терміни спеціальні. Все зроблено для зручності глядача. В цілому експозиція побудована за комплексно-тематичним принципом. І кожна секція відповідає якійсь постановці, вистави. І тут представлені ескізи, повністю макети або їх фрагменти. Також є афіші. Чого ж саме починається робота художника-сценографа над виставою? Насамперед з того, що він повинен разом з режисером визначити головну мету майбутньої вистави. Тільки після цього можна розмовляти чи створювати якийсь художній образ, який потім ми зможемо побачити саме у сценографії на сцені. У художника театру дуже складне завдання. Він повинен цю ідею режисера візуалізувати. Тобто засобами, які він може показати конкретно і образно. І один із таких засобів конкретних – це, звичайно, є макет. Для чого саме художник-сценограф повинен робити макет в театрі? Адже можна було би просто зробити якісь ескізи, а проте ми знаємо, що все ж таки багато художників-сценографів роблять саме макет для роботи з режисером. Для чого це взагалі робиться? Макет – дуже важливий елемент для розуміння вистави. Коли сценограф працює над макетом, то, звичайно, він його дуже чітко продумує. В масштабі, в розташуванні фігур людей, які там будуть. І дуже важливо, що він чітко показує фактуру матеріалів, із яких зроблені предмети, колір, що дуже важливо. Звичайно, на цьому першому етапі підготовки вистави макет надзвичайно важливий. Ще є таке значення макету, що проходить час, і вистава якась уже закінчила своє життя. Так це є історичний такий артефакт, який розповідає, що ця вистава була, виглядала вона так. Для майбутніх режисерів, художників вона може бути певним фундаментом або навпаки зробити щось повністю протилежне. Це макет до опери «Дон Паскуале». За сюжетом розповідається так, що людина, вже не молодий чоловік, на жаль, знаходиться в психічній лікарні. Відбувається тестування його здоров'я. Там ми бачимо на задньому плані такий аркушек, який являє собою символом цього тестування. В цьому тесті представлені малюнки, як людина може пояснити те, що бачить. Потім лікар робить висновок за його здоровий чи нездоровий психічний стан. А Дон Паскуале, ми його бачимо маленькою фігуркою, він знаходиться в цій лікарні і він закоханий у медсестру.
І кожне запитання, яке йому задають, і малюнок, який він бачить по-своєму. Він бачить прекрасний райський сад і свої еретичні фантазії, які пов'язані з цією молодою жінкою, яку він бачить кожен день і в яку він закоханий. Процес створення художньої театральної сценографії доволі трудомісткий і складний, оскільки ми розуміємо, що дуже багато є різних варіантів творчого пошуку, окремих картин вистави чи актів вистави, що це не одне єдине оформлення, іноді буває так, а буває декілька різноманітних картин чи місць дії у п'єсі та у виставі. Скажіть, будь ласка, ми бачимо тут дуже такий нетиповий серйозний макет і дуже багато пошукових, як я розумію, ескізів до цього макету або картин до цієї вистави. Що саме це за вистава, про що вона, де вона може була створена і які творчі пошуки ми тут, які стадії творчих пошуків ми тут можемо побачити? Перед нами дійсно дуже цікавий макет, який створила сценограф Олена Поліщук. До п'єси «Носороги» створена, як ви бачите, не один, не два, а багато ескізів до цього макету. І оці творчі пошуки ми бачимо в такому конкретному зоровому вигляді. Звичайно, диктує стилістику макету і самої вистави сюжет. Невеличке французьке місто, ну, трапилась у ньому така надзвичайна подія. В місті з'явився носоріг. Він не зник із зоопарку, а, як виявилось, це перетворилася в носоріг-людина. Сюжет розвивається так, що багато дієвих осіб – це все люди, цікаві, містяни, які живуть у цьому французькому містечку. Вони поступово всі почали перетворюватись у носорогів, у таких тварин дуже злобливих, можна сказати, кровожерних. Залишився тільки один чоловік, якого всі вважали п'яничкою, невдахою, нещасливо закоханим, але він зумів зберегти в себе те людяне, що не дозволило йому стати ось таким носорогом, бездушною людиною. Людиною, тобто шкірою. І для Олени Поліщук було таке завдання показати середовище, де це відбувалося. Театральний костюм – це не просто одежа. Це насамперед художній образ, який створює художник-сценограф для актора, щоб той міг глибше пізнати свого персонажа та відтворити його у виставі. Дуже серйозною складовою сценографії театральної в цілому є театральний костюм, тобто ескізи спочатку театральних костюмів. Але ми розуміємо, що художник повинен не просто намалювати цей костюм як ідею, як образ персонажа, який буде потім вже у виставі, але зробити це ще для того, щоб театральні майстерні могли зробити потім цей костюм. Розкажіть, будь ласка, ми бачимо, що тут дуже цікаві костюми у вас є. Це, я так розумію, костюми теж до вистави «Носоріг», так? Але чому саме вони так виглядають? Що це за багато таких приписів тут, таких технічних якихось нотатків? Що це таке? Чому саме так робляться такі ескізи? Художник театру, він працює, можна сказати, як така акумулююча сила між всіма цехами. Йому потрібно розповісти кожному, і дуже конкретно, і кравчині, і швеї, і іншим, як створити цей костюм. Для цього потрібно спочатку його намалювати, а потім за необхідності дати пояснення. Малюнки ескізів костюмів можуть бути різні. Вони можуть бути кольоровими, написані гуашевими, акварельними фарбами, де зразу показується колір. А можуть бути, ось як у даному разі у нас представлені, це графічні малюнки олівцем, але вони дуже чітко показують форму костюмів і пояснення
спеціально Богдан зробив такі, що вже додати або забрати щось неможливо. Наприклад, в костюмі відсутній гудзик, він так і пише, відсутній гудзик, тому що образ потребує цього, показати не такого солідного, там, впевненого і акуратного чоловіка, навпаки. Трошки ось такого безхарактерного, який вальяжний і не помічає цього. Наприклад, в костюмі, де є жилетка, або в іншому місці написано, що внутрішня кишеня. І навіть указана, яка глибина. Чому? Адже не видно з залу, є там кишеня чи нема, але в трактовці походу п'єси головний чи інший герой може вийняти звідти годинник або інший предмет. І тому так багато уваги художник приділяє оцим деталям, які вони з режисером перед цим обумовлюють і з'ясовують. І саме художник по костюмам повинен донести це людям, які виконують безпосередньо цю конкретну справу. Мені здається, що дуже правильною є така думка, така настанова, як то каже творча, що театр повинен не тільки розважати свого глядача, а й бути актуальним, займати серйозну і актуальну позицію у мистецтві, у творчості, і, можливо, ставити перед глядачем деякі питання, іноді давати на них відповіді, іноді просто заставляти ці питання відкритими для тих людей, які дивляться ті чи інші вистави. Бачимо, що у вас тут присутній дуже цікавий такий макет. Бачу, що на доволі актуальну таку тематику, серйозну, гостру тематику. Що це саме за макет, що це саме за п'єса і що намагався розкрити художник як автор цього художнього концепту для нас, для глядачів? Ось уже 10 років дуже популярна п'єса Наталії Ворожбит, яка має назву «Зерносховище». І Богдан Поліщук виступив і сценографом, і художником костюмів у цій виставі. Тема цієї вистави дуже така емоційна, вона присвячена історії України 1930-х років, це період Голодомору. Художніми засобами Богдан Поліщук показує ось ті зміни, які відбувалися у квітучому українському селі серед селян, які шанували свою культуру, працювали на землі, мали з цього всі багатства і приємності життя. Але все це змінювалося з часом. В сценографії Богдан Поліщук представляє нам три задники сцени, на фоні яких і відбуваються ці події. І вони пов'язані також ідейно, колористично. Вистава починається так, святково одягнені селяни з'являються на фоні дуже яскравому, квітучому, який нагадує орнамент української плахти. Кожен із візеруночок має свою якусь особливість, але складає ось таку гармонійну українську, як не сказати, вишивку то малюнок. Потім з'являються інші події. В село приходить агітатор, який показує смішні сценки, направлені на куркулів, і йде агітація. І через деякий час змінюється і задник спектаклю, він сцени, він стає абсолютно білий. Десь зникають ці орнаменти, щось відбувається, що відбувається. Не якісь невиправдані, непоправні події, тому що селяни стають зовсім іншими. Вони обідрані, голодні, нещасні. Поліщук Богдан, він показує тут за допомогою контрасту українського національного костюма з радянським авангардом. З
Сценографія оперного театру чи театру опери та балету завжди відрізнялася своєю масштабністю, помпезністю певною. Бачимо, що тут такий доволі цікавий і масштабний макет до балету. Що це саме за балет? Що це за така постановка театральна? І розкажіть нам, будь ласка, про ці варіанти ескізів картин оперних, які ми теж тут присутнім, які ми теж тут бачимо. У 2011 році Богдан Поліщук закінчив Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури. Перед нами його дипломний проєкт на балет Стравінського «Синій Бог». Ми звикли до вирішення сценографічного балету такого класичного плану. Але цей проєкт дуже відрізняється. Така цікава ідея у молодого сценографа виникла – поєднати Індію того періоду, як автор розповідає, це декілька століть тому, і сучасну Індію. Дуже рідко використовуються на сцені балету багатошарові декорації. І запропонував саме це рішення у своєму проєкті Богдан Поліщук. Зазвичай дійсно ця велика сцена представлена грі акторів, балету. А Богдан Поліщук запропонував поєднати все те сучасне, що ми можемо асоціювати із сучасною Індією. Це і спалення трупів, і тут же поряд може людина їсти піцу, десь сушиться випратий одяг. Хтось з кимось зустрівся, тут же на вулиці робиться масаж. Тобто Індія сучасна, коли людина туди потрапляє, то у неї, звичайно, ось такі дві невідповідні асоціації із тією казковою, багатою, дуже чепурною, вишуканою Індією і Індією повсякденного життя, де багато злиднів і таке інше. Саме цей такий акцент Богдан Поліщук захотів показати як рівноправний. Ми всі знаємо в короткому плані сюжет цього балету, що закохані дівчина і чоловік потрапляють в таке скрутне становище, їх розлучають і потім так обертається життя, що дівчину викрадають і змушують їх звертатися до богів. І якщо їх любов справжня, то боги повинні їм допомогти. І з'являється синій бог на молитву дівчини. І врешті-решт закінчується казковим дійством. Іноді ескізи декорації більш подібні до справжніх повномірних графічних полотен або живописних полотен. Так бачимо і на цих роботах, що це більш здається самостійна художній витвір мистецтва, ніж театральна декорація або ескіз просто до вистави. Знаємо, що відомий художник Клідер робив такі полотна, і бачимо тут дуже подібну таку стилістику. Що це саме за ескізи декорації, до якої п'єси, до якої вистави і ким саме вони були зроблені. Олена Поліщук також закінчила Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури. І нею був створений дипломний проєкт, який присвячений виставі Катерина за Тарасом Шевченком. Кожному із нас зі шкільної лави знайомий сюжет її. Але дійсно, ця тема на всі віки, тому що Катерина, кохана, потім знеславлена жінка, цей образ існував і в 18-му, і в 19-му, і в 21-му столітті. І багато художників, в тому числі сценографів, зверталися до цієї вистави. Олена дуже талановитий
сценограф, вона цю тему відчула по-своєму. Ви правильно підмітили, що її ескізи сценографії, вони більш об'ємні, скульптурні, їх можна розглядати, звичайно, як самостійні твори. За ідеєю, вони, можна сказати, більш такі жіночні, ліричні. На сцені з'являється жорна, які символізують собою час, сльози, страждання, якісь події, які постійно перемелюються. І спочатку це жорна виглядає як круглий місяць, і на фоні нього відбувається кохання, чисте кохання цієї дівчини. А потім ситуація змінюється, і змінюється цей сценографічний образ, який вона пропонує. І на сцені цей проєкт можуть бути показані як і пісок, щоб підкреслити оцей плин, якими матеріальними предметами він існує образно на сцені. Це така новинка, можна сказати. Такого його до неї не використовували. І символічно дуже багато символів цієї вистави. Човен, який символізує і розлуку, і якесь надломлене життя. І, звичайно, більш жіночна тема розкрита Оленою завдяки її такій манері, дуже ніжній, можна сказати, але в той же час впевненій і сміливій. Дуже знакова така п'єса для загалом українського театру, для кожного зі сценографів. Своєрідний екзамен на творчу зрілість – це п'єса «Лісова пісня», бо дуже цікавий і доволі складний матеріал і для режисера, і для художника, і для акторів, і загалом для театру як творчого колектива. Бачимо дуже нестандартне рішення сценографічне цієї вистави у художників. Розкажіть, будь ласка, як саме, може, народилася у них ця ідея, суто театральна, бачимо, ідея, дуже легка, дуже така тендітна, як то кажуть, як і сам матеріал цей. Що ви знаєте про цю виставу і цю сценографію? Олена Поліщук дійсно дуже талановитий сценограф. І вона звернулася до такого традиційного виду декоративно-прикладного мистецтва для України, як витинанка, але в дуже нетрадиційний спосіб. Вона використала її для сценографії. І перед нами макет, який представляє її авторські візерунки. Виконані вони, як завжди, витинанка виконується на папері. Далі використовується матеріал сітка, але ми розуміємо, що в практичному виконанні в театрі, де довгий час можна і повинно користуватися декораціями, то такий матеріал не може довго жити. І він повинен виконуватися в інших матеріалах, наприклад, на сітці тканина, але за візерунком, який повністю повторює витинанку. Саме для витинанки паперової такої вирізаної картини характерна легкість, ніжність, яка присутня взагалі в українському жіноцтву і, як ми вже всі зрозуміли, і Олені. Перед нами проєкт, який має можливості, які відрізняються від інших завдяки ось своїй першій основі. Завдяки освітленню він може на сцені додатково вигравати в будь-яких сценах кольорове освітлення, тіні і так далі. І ось ця ідея, вона практично може бути використана, вона дуже цікава і раніше ніким, по суті, використана не була.
Ось ми з вами і привідкрили таємничу театральну завісу, за якою, як бачимо, працюють не тільки актори, а й сценографи, які створюють неповторний художній образ вистави. З вами була програма «Чарівна палітра». Побачимось!